У гримерці драматичного театру Леся Любарська і Катерина Верцімаха розповідають, як готувалися до конкурсу. Звичайно, були переживання, були хвилювання за те, що там щось не вийде, особливо на початках. Але потім уже більше, крок за кроком. При підготовці ми більше робили акцент на що? На самі рухи. Сучасні рухи мені дуже подобаються, що в нас є буги-буги, такий дуже шустрий танець. І дуже навіть хотілося, якийсь настрій навіть піднімався, і хотілося рухатися так, що вже вроді не ті роки, але хочеться. Співорганізатор конкурсу краси Сергій Губарев каже, відбирали 8 учасниць із 18. Готувалися до конкурсу більше 2 місяців. Всі переможці вже на сцені. Ми готувалися до нестандартного конкурсу краси і, відповідно, в нас нестандартні переможниці. Переможницями стануть всі і корони отримають всі. Тому я вважаю, що прийняти участь в такому конкурсі – це був величезний виклик для самого себе. Тому ми вирішили віддячити всім учасницям і подарувати їм багато подарунків, крім тих емоцій, які вони вже пережили. Як зазначив Сергій Губарев, конкурс «Краса елегантного віку» у Тернополі провели вперше. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.